є не промислова деревина, і тому ці ліси їх не рубали. По-друге, ну, Закарпаття, воно економічно більш відстало, і навіть ще в часи Австро-Угорської імперії воно було економічно більш відсталим, як інші регіони, так? І тому менше використовували природних ресурсів. І от, власне, тому цей масив і інші масиви пралісів, які є в Закарпатті, вони і збереглися. Це бук, та це один з найбільших, найстаріші дерева в нас досягають 300-350 років. А саме старе, яке було знайдено, воно мало 550 років. Ні, я бачила не перший раз, а я розумію, що це дуже старий ліс, і колись, мабуть, вся Європа була в такому лісі. Вони відіграють дуже значну роль для, з точки зору збереження нашого біорізноманіття і з точки зору якби, запобігання змінам клімату. В ньому біорізноманіття, тобто кількість тварин, рослин, грибів, які його населяють, значно більша, ніж в лісі, який мав на собі вплив грубо. Можуть слугувати то, якби, такою лабораторією своєрідне в природі, і де, вивчаючи природні процеси, відновлення лісу, самовідновлення лісу, які триває там поколіннями, ми мусимо ці методи, ну, ці якби знання переносити на вирощування наших штучних лісів, які використовуються потім в, ну, в промисловості, умовно кажучи. Так? Таким чином ми можемо створювати, ну, вивчаючи ці процеси, як побудований праліс, ми можемо створювати, відновлювати ліси, наближені своїм складом до природного. І такі ліси будуть більш адаптовані до змін клімату.